займатися улюбленою справою, ці дівчата переїхали з Луганської області до столиці. Тепер подруги Катя та Настя навчаються у музичній спецшколі імені Лисенка. На фестивалях у Ялті, Запоріжжі та Чернівцях флейтистки ставали лауреатами та призерами. Вся музика хороша. Тут класика і романтика. Просто нужно підстраюватися, передавати чувства, емоції свої. Вкладывать свою душу в каждое произведение, поскольку Бах хотел передать одно, Моцарт уже совершенно другое. И надо это почувствовать и передать, чтобы слушатели это тоже поняли. Катя та Настя приїхали до Рівного, аби взяти участь у міжнародному конкурсі гри на дерев'яних духових інструментах імені В'ячеслава Старченка. Він урочисто розпочинається у залі камерної та органної музики. На сцену виходять родичі Старченка, рівненські молоді музиканти та джаз-оркестр кафедри духових та ударних інструментів РДГУ. Учасників конкурсу розподілили на три вікові групи. Серед них визначать найкращих виконавців на флейті, гобої, кларнеті, фаготі та саксофоні. Головує в журі професор Національної музичної академії України Володимир Апацький. Каже, що особливо чекає на твори українських композиторів. Якщо цього не буде, то ми не зможемо створити національну духову школу. От, скажімо, французи мають дуже сильну духову школу, тому що для них створюється велике кількість произведень, написаних французькими ж художниками, композиторами. Да. І ми стараємося в цьому сенсі підражати Франції. Цьогоріч конкурс зібрав понад 200 музик з України та ближнього закордону. Триватиме він 4 дні. Окрім виступів учасників, фахівці даватимуть майстер-класи. А під час науково-практичної конференції науковці порівняють історію розвитку української духової музики з білоруською. Конференція виданням наукової літератури, узагальненням досвіду, не просто досвід нашого вищого навчального закладу, а й досвід міжнародний, який потребує репрезентації у світі і узагальнення, і це дуже підмога музикантам Європи. Підбиття підсумків конкурсу, урочистий гала-концерт та нагородження переможців відбудуться в залі камерної та органної музики у неділю о 16-й годині. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».